55 тисяч доларів, 13 тисяч євро та 138 тисяч гривень – це лише частина грошей невідомого походження, які вилучили у кабінеті та вдома в одного з судів Соборного колишнього Жовтневого району. Чоловіка затримали за підозрою у хабарництві, докладніше моя колега. Інформація про тиск на слідчі підрозділи надійшла в управління поліції. За попередніми даними, суддя Жовтневого районного суду міста Дніпро дізнається про кримінальні провадження, розпочаті слідчими підрозділами поліції, потім знаходить контакти з підозрюваними особами, говорить їм про те, що у них великі проблеми, але він має можливість вплинути на рішення слідчого і коригувати саме слідство, що дозволить уникнути кримінальної відповідальності, звичайно, за певну винагороду. Спецоперацію провели поліцейські, співробітники антикорупційного бюро та антикорупційна прокуратура. Підозрюваного затримали після отримання хабара. Рау 10 тисяч доларів. Стаття 300 доларів. Заводьте руку. Судді стало зле, проте це не врятувало його від правоохоронців. Дишим, буде легче. Дишим. Вдох. Під час обшуків службового кабінету та квартири знайшли 55 тисяч доларів, 13 тисяч євро, 138 тисяч гривень та чимало ювелірних виробів. Стаття 369, частина 3 з позначкою 2 Кримінального кодексу України передбачає у разі доведення вини позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Зараз підозрюваного суддю відпустили під заставу. Алевтина Варава, новини 9 каналу.